Thank you. Друга. сон, рада, перегляд кораблів. Спали і боги всі, і збруйнії люди. Один дій не відав милого спокою, а все думу думав, як Ахілла вважить та погубить многих край суден Ахейських. І одна лиш дума лучшою здалася, щоб на Атрієнка лихий сон наслати і зараз закликав і до сна промовив: Лети, лихий соне, до суден Ахейських, зайди до наміту царя Гамемнона і передай ясно, що я тобі кажу. Вели узброїти всі полки ахейські, сьогодні він візьме трою широченну. і боги Олімпські тому не перечать. Прихильна я іра всіх їх помирила. На Троян находить погибель лихая. Послухав сон дія, полетів із неба, прилетів живенько до судена хейських, зайшов до наміту царя Гамемнона він спав у наміті в солодкій дрімоті став над головою постаті Нільєнка, що його найбільше слухав Атрієнко, і тихо схилився і мовив сон божий. Спиш, хоробрий сину славного Атрія, Не годиться спати всю ніч отаману, в кого стільки люду і клопоту стільки. Послухай мене лиш, я вісник од дія, що тебе і одаль жалує й милує, вели узброїти всі полки ахейські, сьогодні візьмеш ти трою широченну, і боги Олімпські тому не перечать Прихильна я іра всіх їх помирила. На Троян надходить погибель от дія. Запам'ятай добре, та не забудь сього, як тебе покине солодка дрімота. Промовив і здимів, а того й покинув думати про теє, чого будь не може. Думав за день дурень трою звоювати, а того й не відав, що там дій задумав. Що має на бійці троян і Данаїв Заодно віддати на болі і стони». Зі сну пробудився, голос іще чути, сів він, підійнявшись, взяв тонку сорочку, тільки що пошиту, накинув кирею, взяв на білі ноги виступці хороші, звісив через плечі висріблений меч свій і взяв ціпок батьків, вічне некрушимий, і пішов до суден мідяних ахейських. Тільки що зірниця на олімп піднялась. Дію і всім другим добридень віддати, Зараз він покликав кликунів горластих скликати нараду патлатих ахеїв. І ті її скликали, а ті її збирались. Спершу велів сісти старикам поважним у пільського князя Нестора край судна. Вони посідали, і він став казати. Послухайте милі. Спав я ночі, і сон божий видів. Як дві краплі нестір, і станом похожий, і видом, і складом став над головою і словами мовив Спиш, хоробрий сину славного Атрія, не годиться спати всю ніч отаману, в кого стільки люду і клопотів стільки. Послухай мене лиш, я вісник дія, що тебе і одаль жалує й милує, вели узброїти всі полки ахейські, сьогодні ти візьмеш трою широченну». І боги олімпські тому не перечать. Прихильна я іра всіх їх помирила, на троян находить погибель од дія. Запам'ятай добре і тільки промовив, десь ніби із димів, а я й пробудився. Так тепер давайте підіймать Ахеїв. Я їх попереду словом попитаюсь. Скажу їм на суднах тікати додому, а ви вже словами кожного спиняйте. Промовив і сів він. По ньому піднявся нестір, князь дідичний піщаної пили, і став говорити й розумно казати. Мелі отамани і князі аргейські. Сказав би хто другий, що сон такий видів, назвали брехнею і віри найняли, но видів найкращий із сілого війська. Так давайте справді підіймать Ахеїв. Промовив Нільєнко. І вийшов із ради. Встали і віддали поклін свій цареві усі отамани. А народ зібрався. Як бува часами, Що пчоли роями, Із скали пустої ідуть безконечне, китяхами в'ються по цвітах весенних. Одні сюди в'ються, другі туди в'ються. Так народ роями з кораблів, знамітів, Збирався на берег глибокого моря. На чорну раду і мова палала, і їх підганяла, і вони збирались, і рада шуміла, і земля гуділа, як вони сідали, і шум був великий. Кликунів аж десять кричали, щоб стихли, слухали гетьманів, годованих дієм. І тільки затихли, місця позаймали, тоді підійнявся Гамемнон Володар. З ціпком некрушимим, що викував і хвест І Хвест його дав був дієві цареві, дій передав ірмі Забієві Арга, Ерма дав ціпок той славному Пелопу, а Пелоп Атрію отаману люду. Атрій перед смертю передав Хвієсту, а Хвієст оставив сьому гамемнону і передав виспи і цілу аргею. Він, на його спершись, і мовив Аргеям Братчики Данаї, ярієві слуги, звів мене Кроненко в лихую годину. Перш обіцявся і зволив недобрий, що я візьму трою, і тогді вернуся. Тепер друге здумав і каже безславно іти до Аргеї, стільки люду збувши. Так воно вже, мабуть, подобалось дію, що городів многих повалив вершини, та й іще повалить, бо він тяжко сильний. Но соромно буде чути й нащадкам, що стільки й такого архейського люду дарма воювало, що з ворогом билось далеко слабішим і кінця не ждало. Бо якби захтіли Ахеї й трояни миром помиритись та перелічитись. І усіх троянів, які є зібрали, а самі Ахеї дев'ятками стали, І тих по одному взяли винолити. Для многих десятків їх би не дістало. Наскільки раз більше ахейського люду проти тих троянів, що в городі б'ються. Но з городів других є в них побратими ратишники сильні. Вони й заступають і не дають взяти славного ільйону. Уже дев'ять років дієвих минуло. Кораблі підгнили, припони істліли. Жінки наші вдома та діти малії давно виглядають. А ми ще досі того не зробили, на що з дому вийшли. Так що я вам раджу. Послухайте всі ви. Тікаємо на суднах до рідного краю. Не взяти нам трої широкого міста. Промовив і серце всякого забилось, забилось і того, що, може, й не слухав, і рада шуміла, як буйна хвиля, на морі й карійським, Коли Евір з нотом з дієвої хмари на нього подують, Або як Зефір той невою хвилює, бігом пробігає і колосся клонить. Так по цілій раді народ хвилювався, Ті їх судна бігли, аж під їх ногами курява вставала. А тії кричали кораблі спускати, рови прочищати, аж крики їх били у саме є небо. Уже і колоди з-під кораблів брали, Отак би Аргеї неждучі й вернулись, якби до паладди Іра не сказала Дочко, втомима козульного дія, чи ж так і додому у рідною землю Утечуть Аргеї по хвилі морській? Чи ж кинуть на славу троян та Пріама Аргейську Елену, за котро стільки Ахеїв погибло далекого роду? Ні, біже до людомідяних Ахеїв, каждого затримай тихими словами і не дай тягнути кораблів у море. Сивока Паладда послухала мови Льотом полетіла з вишини Олімпу, прилетіла живо до суден Ахейських, Найшла Одиссея, мудрого, як дія. Він до свого судна і не дотикався, бо йому до серця туга підступила, так йому паладда стала і сказала Мудрий Одиссею, дивний Лавертенку, чи вже ж ви втечете у рідну землю, спустивши на море кораблі снащені? Та вже ж ви на славу троян та Пріама кинете елену, за котрого стільки Ахеїв погибло далекого роду?» Ні, не губи часу. Іди до Ахеїв, кожного затримай тихими словами, і не дай тягнути кораблів у море. І пізнав він голос щирої палади, і пішов він живо, і скинув керею, і взяв її слідом Евриват Іхтацький. І той пішов живо, найшов Гамемнона. Взяв ціпок у нього вічне некрушимий і пішов до суден мідяних Ахейських. Кого не здибав він, князя чи гетьмана ставав перед кажним і розважно мовив Чи ж тобі не стидно боятись, небоже? Оставайся тута, та других задержуй. Іще мене знаєм думок Атрієнка. Може, він питає і карати хоче, не всім було й чути, що казав на раді, коли б не озлився, не наробив лиха, бо гнів, бува, сильний у царя народу, честь його оддія. І дій його любить. І кого з народу находив крикливим, ціпком його тріпав і сердито мовив, зупинись, небоже, та слухайся других, що за тебе кращі. Ти слабий, безсильний, невидний на бійці, незначний на раді. Не всім нам ахеєм і царями бути. Зле панів багато, хай один пан буде, хай один цар буде, кому вже Кроненко дав ціпок і право у нас царювати. І всіх зупинив він, і знову на раду з кораблів, знамітів кинулися з криком, як ніби та хвиля ревучого моря, що в береги б'ється, море заглушає. І всі посідали, місця позаймали, один не стихав лиш хтерзит язикатий, що умів, бувало, бридкими словами без уму й встиду царів попрікати, Щоб тільки Аргеїв до сміху довести. Він був найпоганший із всіх під ільйоном, зі всім косоокий і кривий на ноги, її плечі всунулися в груди, а голова клином ще й рідковолоса. Противніший був він найбільше Ахіллу та ще Одесею, бо за всіх ганьбив їх. Тепер гамемнона він почав ганьбити, ахеї і злились, і гнівались тяжко, а він, гамемнона, на все горло лаяв. Чим ти, Атрієнку, не радий, не ситий, наміти у тебе повнісінькі міді, много у намітах і дівчат добірних, що ахеї дали, як города брали. А ти ще бажаєш, щоб хто зі строянів приніс тобі викуп за сина із Ільйону, котрого добудучи я, чи хто другий? Чи, може, ти знову хочеш молодиці, щоб з нею денебудь спати і обійматись? Не слід тобі, царю, зло робить ахеям. Діти ми плохії, баби не Ахеї. Жітьмо ми додому, а його оставмо. надгороди брати, тоді він пізнає, чи нам йому треба, чи не треба, може. Він у нас зневажив самого Ахіла. Він у його вирвав його надгороду. Щастя твоє царю, що Ахіллос мирний, а твоя б неправда останньою була. Отак дорікав він царя Гамемнона, Аж до його кинувсь Одиссей премудрий, і з-під лоба глянув, і сердито мовив. Хтерзи те заїдний, крику не горластий, стихни і не важся царів дорікати, бо ти найпоганший з цілої громади, що враз з Атрієнком вийшла до Ільйону. Не тобі на раді про царя казати, погань говорити, поворот трубити. І ще ми не знаємо, як буде в нас діло, і чи зле чи добре вернутись ахеям. Ганьби ж Атрієнка, царя Гамемнона, що йому Дана їм много надавали, і за те на раді його зневажаєш. Но я тобі кажу, і то певне буде, почую іще раз, що ти будеш лаять, не будь в Одиссея голови на плечах, не зовись є більше батьком телемаха, як тебе не схоплю, не здеру одежі, свити і сорочки, що встид закриває, а самого з плачем не пущу до суден. Та ще й ціпком сим не пугну ізради. Мовив, і по спині ціпком його вдарив. І скорчився бридкий, і бризнули сльози. І синяк червоний виступив на плечах. От ціпка тяжкого. І сів він, і трясся, і бридко поглядав, і утирав сльози. Аж тії сумнії і ті посміялись, і один другому стиха промовляли О. Добра немало, Одиссей завдіяв, і раду радячи, і війно ведучи, но тепер зробив він найлучшеє діло, що сього паскуду здержав від наруги, серце його сміле більше не посміє бридкими словами царів зневажати. Так казали люди, і Одиссей мудрий з ціпком підійнявся, край його палатда кликуном обралась, всіх загамувала. Щоб задні й передні ахейські діти вислухали мову і розум пізнали, І став він розумно мовити й казати Се вже Атрієнку, здумали Ахеї, перед цілим світом тебе осоромить. Вони занехали, що колись казали, як люди з Аргеїв в поход виступали. Казали повернуть, як Ільйон добудуть, а тепер, як діти, як тії вдовиці, в сльозах забажали додому вернутись. Доволі праці можна забажати. Другий через місяць по жінці занудить, на судні весільнім, як його задержать, бурі зимовії та здутиє море. А ми тут пробули цілих дев'ять років, так тому й не диво, що тужать ахеї. Край кораблів гнутих. Но стидно нам далі і дарма сидіти, і дарма вертати. Так уже пождімо. Трохи потерпімо, щоб нам перевірить Калхасову правду, бо ми добре знаємо, та й ви тому свідні, кого обминули смертельні хири. Вчора, позавчора, як судна Ахейські збирались в Авліді на лихо троянам, і ми, при криниці на вонах божих, клали для безсмертних славнії приноси, під явором пишним, де джерело било, з'явилися знам'я. Дракон червонястий, страшний, мов олімпський, на світ його сплодив, з підбувва вона виліз і скочив на явір. Там горобенята Малії сиділи на самім вершечку, закриті її листям. Горобенят вісім, а мати дев'ята. Дракон і поїв їх, пискунят маленьких. Літала ще мати, за дітьми тужила. Він схопив і тую, закрило пійнявши. Но тільки поїв він із старої діток, як Бог зробив диво із того дракона, зараз його в камінь обернув Кроненко. Дій тогді стояли, тільки дивувались. Но як тає диво вийшло під приноси, так до нас і мовив калхаз Божевільний. Що ж ви замовчали, чорняві ахеї? Та ж вам, дій премудрий, з'явив своє знам'я, що пізно не пізно слава не загине. Як той подів дідок і заїв старую, молоденьких вісім, а стару дев'яту, так і нам тут битись дев'ять літ прийдеться, а в десятий візьмем місто широченне. Так він нам і мовив, так воно і сталося. Тепер оставайтесь, збройнії Ахеї, аж поки не візьмем прямове місто. Сказав, і Аргеї страшно загукали і загули судна від гику Ахеїв. Так вони хвалили мову Одиссея, Аж от до них мовив нестір Геренійський. Та се ми до лиха баємо, як діти, що їм і не в думці воєнна справа. І що ж наші будуть клятви, обітниці, з вогнем піде і рада, і людська умова, і зливи, і руки, і певне є слово. Стільки літ побувши, сваримося тільки. А способу к ділу найти не находим. Ти в нас, Атрієнку, добрий розум маєш, так ти й веди нас на грізні бійки, а ті є один-два, що мислять іначе, тії хай щезають, а по їх не буде. Не підем в Аргею, поки не пізнаєм вірна чи невірна дієва ознака. Бо Кроненко, кажу, дав тую ознаку. І коли на судна сідали Аргеї, щоб Троя нам нести і смерть і погибель, він і справа блискав, добрий знак даючи, так ніхто й не думав додому вертати, не обнявши перше дівчини із трої, та не отплативши за муки Єлени. А хто забажає додому вернутись, так хай лиш візьметься за корабель чорний. Він перший дістане смерті та загуби. Рядь же царю, та слухай і других. Не лишнє є буде, що я тобі скажу, поділити військо на сім'ї коліна, збий сім'ю з сім'єю, коліно з коліном, і коли ахеї на теє пристануть, знатимеш, хто гірший і хто лучший буде, бо усякий буде битися за себе. Знатимеш, що й міста не дає узяти, чи божа я воля, чи людська незмога. В одвіт йому мовив гамемнон Володар. Лучи ти на раді всіх синів Ахейських. Коли б дій, Паладда та Аполлон дали таке хоч десяток порядних Ахеїв, давно би пропало прямове місто, взяте й обдерте нашими руками, бо сам дій Кроненко завдав мені горя, справив на незгоди та на суперечки. Я оцей Ахілла за дівчину бранку словами зневажив Я всьому виною. Но як ми зійдемось, тогді безпремінно лихає погибель на трою нападе. Так тепер до бою ідіть попоїште, та поостріть клюги. Щити обдивіться, дайте попоїсти коням бистроногим, Те ліжки поправте, та вже пам'ятайте, щоб весь день отдатись страшному ярію. Бо тог ді спочинку ні краплі не буде, Хіба ніч заступить і злість загамує. Спотіє і ремінь на грудях от щиту, Зімліють і руки на ратищу твому, спотіє і кінь твій та ліжко везучи, А кого побачу поодаль от бою, Хто буде ховатись край суден вінчастих, тому не минути собак або птахів. Мовив, і Аргеї сильно загукали. Мов хвиля на прірві, як нот її двигне, на дикую скелю, що вічне у хвилі, звідки вітри буйні на ню не подують, встали, існували межи кораблями, топили в намітах і їли обіди, і кожний молився богам віковічним, щоб смерті позбутись та вдару ярія. І сам Гамемнон цар приносив кроненку вола п'яти років, жирнішого в стадії. І скликав найстарших, найлучших Ахеїв Нестора спочатку, потім і до меня потім двох Аянтів і сина Тедія, потім Одиссея, мудрого Мовдія. А мене лай храбрий прийшов і без зову, бо знав увесь клопіт братового серця. Кругом вола стали, зливи підійняли, і з ними молячись, Гамемнон промовив. І сильний, і славний дію хмароходе. Хай не зайде сонце і мрака не впаде, поки двір прямів не обернув попіл, поки його брами вогнем не попалю. Не розпорю бронів Ектора на грудях, мідею кругкою та многих з дружини не положу гристи землю сировую. Мовив та Кроненко не вгараздив мови Прийняв ніби дари. А праці не збавив. А ті, помолившись, зливи позливали, Завернули в'язи, убили, обдерли, Одрізали стегна, тлущею покрили, Удвоє зложивши, сирівцем поклали, Усе підпалили сухими скіпками. А нутро пробивши, і хвесту віддали. І як стегна зникли, і нутро розпалось, Посікли й останки, нарожне побрали. Попекли дотепно, усе повиймали і по тій праці обід спорядили, і їм на обіді нічого не бракло. Коли ж пиття й їдло все було спожито, нестір геронійський почав своє слово Славний Атрієнку, царюга Мемноне, ніколи й часу тратити даремне, і те откладати, що боги судили. Вели викликати Кликунам Ахейським, щоб народ збирався коло суден чорних, а ми всі підемо по стану Ахейським, щоб живо збудити грізного Ярія. Гамемнон Володар йому не перечив і зараз покликав Кликунів Горластих скликати до бою патлатих Ахеїв. І її скликали, а її збирались. Славні отамани кругом Атрієнка. Здвигнулася також із ними Паладда з дорогим нетлінним і безсмертним знам'ям, що з його сто китяг золотих одвисло, всі на диво звиті, кожна в сто приносів. З ним вона ходила по війську ахейським, і йти підмовляла і кожному в серце сили додавала до війни та бійки, і стало їм битись далеко миліше. Ніж плисте на суднах до рідного краю. Як вогонь голодний, на чорних вершинах палить ліс великий і сяє далеко, так і бляскод міді при поруху війська, сяючи в повітрі, доходив до неба. Мов стада великі птахів перельотних, мов журавлі гуси, лебеді шоясті в азійській долині, на джерелах кайстру, сюди й туди в'ючись, тріпають крилами. Кричать до сидючих і глушать долину, так стаї народу з кораблів, знамітів висипали разом в долину скамандорську, і під ними й кіньми земля гримотіла. І стільки їх стало в долині з камандарській, стільки листу й цвіту весною буває, як мухи без ліку, цілими роями Літають весною по хліву пастущим, коли по дійницях молоко збирають. Стільки на троянів стало серед поля патлатих ахеїв, готових до бою. Як козярі добрі, жваво розбирають козині отари, як вони зіб'ються, то так отамани сюди й туди вились і строїли строгі. І з них гамемнон цар головою й видом подібний до дія Станом до Ярія, грудьми до Посида, як бугай у стаді кращий між волами. Бо до його в стаді горнуться телиці. так і Атрієнка волив дій сьогодні поставити лучшим із лучших гетьманів. Скажіть мені правду, олімпські співи, бо ви істе всюди і знаєте все ви. А ми тільки чуєм, а знати не знаєм, які у донатів були отамани. Бо черні не скажу і не перелічу, хоч би десять уст мав і десять язиків. І голос невтомний, і мідяне серце. Як ви, дія дочки, олімпські співи, не скажете самі, хто був під Ільйоном, я лиш про гетьманів та кораблі скажу Пінелій і Ліїд, Аркезел Прохтинір і Клоній, то були гетьмани віотів, що в Ірії жили, в кам'яній Авліті, У схіні і Сколі, в ліснім Етевоні. У Хтеспі і Греї, в пільні Мікаліссі, Що край арми жили Ілеззя, Ерихтри, Що жили в Ельйоні, Ілій, Петеоні, В Окалій Медеї, у славному місті, В копах і Евтризі, в Голубі Хтієві, Що жили в хороні, в пільному алярті, що були в платеї, що в Глісанті жили, що були в підхтивах, у славному місті. Та святім Онхісті з гаєм посидія, що в виннії арні та в мідії жили, та в святій Нієві і край Ахтедону. Їх одних там було п'ять десятків сутен, і в кожному судні сто двадцять віотів, славних Асплідонян, мінських охтоменян, вели Ярієнки, Аскалах і Яльмен. Що їх Астіоха в актора Аз'єнка дівчиною мала, у терем зайшовши, та з Ярієм сильним крадькома обнявшись, і з ними йшло разом три десятки сутен дітина Вуленка і хвіта старого, Схедій з епістрохвом велих вокіянів, що жили в Кіприсі, В кам'яній Піхтоні, У святії Крисі Давлідії, Панопії. Що в Анеморії та ямполі жили, та ще над рікою над хіхвісом жили, і над Лелеяном тіхвісовим стоком, і з ними йшло разом сорок суден чорних, і вони вдвох разом велих вокіянів і займали місто з ліва одвіотів. Влокрів отаманив Аянт Оїленко, менший од Яланта Теламонієнка, бо був тонкогрудий і малого зросту, но вратищі перший помаже Ахеїв. Це були і скіни, опонта, калляра, і звіси, і скархи, і славних Авгеїв, і Стархи, й і Хторони, НАДЖЕРЕЛ Воагру, із ним ішло разом сорок суден локрів, усе тих, що жили по той бік Еввії. А славних Авантів, що жили в Евбії, в Халкіді і Ретрі і в Винні Гетеї, у дієвім місті приморськім Кіринхті, що були в Каристі та жили у стирі, вів син Халкедонтів, Арієва ліска, славний Елехвінір, отаман Авантів. З ним ішли Аванти іззаду патлаті, завзяті і вдатні легкими колами на ворога грудях броні пробивати. І з ними йшли разом сорок суден чорних, тих, що із Ахтинтів, і славного міста, царя Ерехтвія, що його паладда Ахтинська кормила, а руга родила, і в багрянім храмі Ахтинським поклала, де чури Ахейські, як годи минають, вівцями й волами благають богиню, тих вів Пітієнко мене ствій хоробрий, що в світі не було рівного до нього, І строїте коней, і ставите військо. Один тільки Нестір і той, що старіший. За ним ішло разом п'ять десятків суден, а Ян Саламіну вів дванадцять суден, і він їх поставив край рядів Ахтинських, у тих, що із Агру, кріпкого теринхту, Ермйони й Азини з глибоким лиманом, з тризини, Івони, винного й Підавру, з Егіни, Масити, всіх дітей Ахейських. Один отаманив дивомит хоробрий, разом із Стванелом, сином Капанія, та із Евревалом, до богів подібним, сином Мікестія, внуком Талайона. Но первим у них був Дивомит Хоробрий, і з ним ішло разом вісімдесят суден, у тих, що із Мікіни, багатого міста, славного Коринхту. Багатих клеонів, що жили у Орні, у Арехтереї, і у Сиківоні, де царював Адрест, і в Іперисеї, і у Йоносеї, що були в Пеліні і жили в Егії, по цілому взмор'ю і коло Еліки, тих сто суден було в царя Гамемнона. З ним було найбільше найлучшого люду. І сам був одітий блискучою міддю, гордий, що усіх він замагав собою, бо й сам був лучший і много мав війська. А у тих, що жили у Лакедемоні, у Хварі та Спарті та в Голубій Месі, у Сирії жили, в веселих Авгіях, що були в Аміклі та Еллі Приморськім, що жили в Лалії і кругом і тилу. В тих шістдесят суден вів Менелай храбрий, брат Агамемнонів окремо від нього, Він ішов особно в надії на силу, і до бою. Більше всіх бажав він отплатить за муки та сльози Елени. Тими, що Пілу, хтрію та арини, Із бруду з Алхвію та славного Ену. Із Кипарисенту та з Амхівгенії, із птелею Елу та Дорів, де співи одійняли голос в хтрійського хтамира, як ішов з іхтали от царя Еврита. Бо він похвалявся, що нехай співають і дієві співи, так він переможе, а вони озлились і світ погасили, щоб йому не грати, пісень не співати. Сими отаманив в нестір Геренійський. І з ним ішло разом дев'ятдесят суден, тих, що з Аркадії, з під гори кілліни, і з могил Епіта всенарод храбренний, і тих, що із Хвеню та із Орхомену, і що жили в Рипі, Стратії і Еніспі, що були в Тегеї та у Мантелеї, що жили в Стимхвалі та у Паррасії, Тих шістдесят суден правив Агапінір, славний Анкієнко. І в кожному судні все були аркадці жвавії до бою. А суд на весельні плисти через море дав сам Атрієнко, гамемнон Володар, бо діла морського вони не знавали. У тих, що з вупрасу, і в тих, що з Еліди, У всіх, які жили в Ірміній Мірені, по горах Олені та горбі Алісі, у тих тоді було штири отамани. В кожного з епіїв десять суден було, І одні вів судна Амхвімах і Хталпій, один Ктеатенко, другий Евретенко, другий вів судна Діор Амаринків, а четверті судна Поліксен Хоробрий, син Авгастенія, царя Авгієнка. А ті, що з дуліху, з виспів Ехінайських, що жили за морем супроти Іліди, ті були у Мега, хвільового сина. Що хвіль, дію милий, сплодив у долісі, як утік, озлившись на рідного батька, і з ним ішло разом сорок суден чорних, Одисе гетьманив у щирих кехвелян, що жили в Іхтаці, в лісному Ніриті, в Кам'яній Егліпі та у Кролікії, що були в Закінхті і сам оселяли, що жили в Іпірі, і против іпіру, в них Одисей Рядив, до дія подібний. Із ним ішло двадцять суден краснобоких. Хтовай Андременко рядив у Етолів, що жили в Плевроні, Олені, Піліні, Приморській Халкіді і у Калідоні. Бо дітей не стало в старого Інія, і його не стало, і Мельягір помер, так йому й припало рядити в Етолів. Із ним ішло разом сорок суден чорних. Ідомень хоробрий отамани вкритів, що жили у кносі кріпкій гортині, лікті та міліті та в білім лікасті, у хвесті та вриті городах заможних, і в тих, які жили в криті Стогороднім, у тих отаманив і домень хоробрий, Тамірйон, подібний до Бога Енвала. З ними йшло разом вісімдесят суден. Славний та величний тріполем Ераклів, вивів дев'ять суден з роду родіянів, що жили у роді трьома племенами у Лінді, Єлізі та в Білім Камірі. У них отаманив тліполем хоробрий, що його Іраклу сплодила Антьоха, взятая з Ехвіри, з річки Селієнту. Тоді, як громив він міста отаманські. Тріполем, як тільки виріс у будинках, Убив несподівно батькового дядька, Ярієву жилку старого лікімна, і живо збив судна, назбирав охочих, та й пішов у море, бо на його встали і сини і внуки сильного Іракла. І звідав він горя і прибув до роду, там вони осіли трьома племенами, і злюбив їх батько і божий і людський, і всяке багатство злив на них кроненко. Нірій вів із сими три кораблі рівних Нірій – син Аглаї і царя Харона, і сам був по собі лучший із Данаїв, що прийшли до Трої, окрім Пілієнка. Та тільки слабий був і війська мав мало. Тими, що сніс сиру, крапахту та Тутакасу, з косів Еврипільських, з Калідонських Виспів, тими заправляли Хвідиб із Антихвом. Два сина Тессала, царя Іракленка, і з ними йшли разом цілих тридцять суден, тепер тих, що жили в Палазькому Арзі, що жили у Алі, Алопі, Трихіні, що жили у Хевті, жіночій Еллаті, всіх тих мірмідонів, Еллінів, Ахеїв, п'ять десятків суден було у Ахілла, но вони не дбали за славною бійку, бо нікому було строї їх водити. А хіл сидів коло суден в злості за дівчину, рисівно хорошу, бо її нелегко взяв він із лірнісу. Він розбив за нюю і лірніс, і хтиву, і згубив Мініта та ще й Епістрохва, синів Евінія, царя Саліпенка. Через те й сидів він, та живо він встане, тих, що у Хвілаці та в пірасі жили. В Димітрінім краю Овечім і тоні. В приморськім Антроні і травнім Пталеї, Тих вів проте сила й, поки ще був живий. Та вже він покрився чорною землею, кинув у хвілаці зажурену жінку і хату безверху, його вбив Дарданин, як тільки він скочив з корабля на землю. Правда, вони мали другого гетьмана, рядив їх подарки, Ярієва ліска. Рідний син їх вікла, владаря Хвілаки, і рідний молодший брат Протесилая. Но брат Протесилай був старший і кращий, і військо хоч мало свого отамана, а все ж сумувало за ним, за хоробрим, і з ним ішло разом сорок суден чорних, у тих, що із Хвери, з озера Вівіди». Звіви і лахвіри, славного яголку, в тих одинадцять суден було у Евміла, що його амдіту сплодила Елкіста, одна із найкращих Пілієвих дочок. У тих, що з Міхтони та із Хтавмакії, з міста Мелевії та із Олізону, тих сім суден було в стрільцях вілоктита, і в кожному судні плило по півсотні, що відали добре битися на луках. Но сам він на виспі лежав у недузі, там його на лімні ахеї лишили. Його змія люта тяжко укусила, там він і остався. Но живо Аргеї згадали край суден царя хвілоктита. Тепер у них другий гетьман отаманив. У них отаманив Медон Оїленко, що сплодила Рина від князя Оїла, у тих, що із трикки з горної іхтоми. З города Еврита та із Іхалії у тих поряджали сини Асклепія, Знахур Подалірій та Знахур Махавон, із ними йшло разом цілих тридцять суден, у тих, що з Ормену, з річки Іпарії, і в тих, що з Астеру, та з горбів титанських, у тих отаманів Еврипіл Евемнів, і з ним ішло разом сорок суден чорних, у тих, що в Аргіссі та в гіртоні жили. В оркті та оловосоні, у тих отамане в полі під хоробрий, його Перехтою, дієвому сину, славна і подамма тогді породила, як сама він хвірям догодив мохнатим і загнав їх спілу до самих ехтиків. З ним був і Левонтій, Ярієва Жилка, рідний син Корона і Унук Кенія. І з ним ішло разом сорок суден чорних. Гуній вів із кіхви двадцять і два судна, з ним ішли евіни і храбрі переви, що строїли доми на зимній Додоні, А Аниви орали понад титарисом, що воду погожу в піней виливає, но з його водою свої не мішає, а поверх по йому, як масло стікає, бо він витікає з заклятого стигу. Прохтой й Танхтриденко рядив у магнітів. Що жили в Пінії та в ліснім Пілії. У них отаманив прох й перельотний, що з ними ішло разом сорок суден чорних. Се були гетьмани і князі данайські. Скажи ж тепер співо, хто там був найкращий? Із людей, із коней в війську Атрієнка, Із коней найкращі конів Хвіретьєнка. Евміл поганяв їх бистрії, як птахи. Одних літ і масті і рівної спини. Їх сам срібнолукий випас у пірії, обидві кобили звичні її до бою, а з людей найкращих за гніву ахілла, Аянт та ламонів, бо той був ще лучший, та й кращії коні були в Пілієнка. Но він сидів дарма при кораблях чорних, в злості на Трієнка царя Гамемнона, І військо над морем то кругами гралось. То стріли пускало, то з лука ціляло, І коні їх кожний при своїй теліжці, Щепали латача та рязку болотну, а теліжки криті стояли в намітах. І їх господарі, ждучи отамана, ходили, снували і не воювались, мов огонь по ниві військо полилося, земля застогнала, мов дій роз'ярився. І бив у Аримах землю край ти хвоя, де, кажуть, те хвоя осталась постеля, Так під їх ногами земля гремотіла, і так вони швидко поле пробігали. Аж тут і к троянам райдуга злетіла От самого дія з вістею лихою. Вони упрямо раду пораджали, І всі позбирались старії й малії. Перед ними й стала райдуга летюча в постаті політа, приямвого сина. Що певний на ноги чатував троянів і зверху могили старого Есвіта, виглядав Ахеїв, коли вони ринуть. Так за нього ставши, райдуга й сказала Та все ж, бо ти, діду, балакати любиш, ніби час спокійний, а там бійка в полі. І не раз бував я на бійках завзятих, но стільки я війська не бачив ніколи. Як листя по лісі, як пісок по морю, стільки їх пустилось місто воювати. Екторе, до тебе мову обертаю, в прямові місті много побратимів, один од другого мовою одрізних. Так повели зараз, хто в них отаманить, хай веде на поле і до бою ставить. Сказала, і Ектор пізнав її голос. Рада закінчилась, військо до оружжя. Брами очинились, люди повалили, І піші і кінні став великий гомін. Край міста в долині стояла могила, край неї дорога, і звідси і звідти. Її смертні люди ватією звали, А безсмертні гробом жвавої мірини. Там стали трояни і їх побратими. Троян вів на бійку Ектор Шоломенний. Славний Пріаменко, з ним було найбільше найкращого люду здатного добою. Дарданів вів славний Еней Анхізенко, що його Анхізу сплодила урода, на вершині Іди, смертними обнявшись. І з ним було разом два Антиноренка, Архелос Акамом, свідомії вбійці, у тих, що в зелії, і край Іди жили, і чорною воду пили із Есипу. У тих отаманив пандар лікавонів, що йому дав лука Аполлон стострілий. А тих, що з Адристи та з Елесу були, і з Пітії були, та з гори Тереї, Тих вів із Адристом, а мхвій тонкогрудий. Два Меропа віщу віщуна сперкоти, що лучше всіх відав, та й дітям не радив на бійку ходити, Новіри не няли, бо хири вели їх до чорної смерті. У тих, що в Перкоті та в практії жили в сесті та Авіді та в дивній Арисві, у тих отаманив Асій Іртаченко, що його величні та пишні іконі принесли з Арисви, з річки Селієнту, і Похтой вів збори ратників Палазгів, самих тих, що жили в родючій Ларисі, їх вели ярійці, і Похтой і Пілій, два сини Палазга. Ліхта Тевтаменка. Хтриків поряджали Акамій і Пірій, усіх, які жили понад Еліспонтом. В кіконів хоробрих один отаманив Ехвім, син Тризина, славного Києнка. Пірехмій хоробрий поряджав Певонів, що вийшли з Аміду і з річки Аксію, що полює землю гожою водою. Пілемен завзятий рядив пахлагонів, що жили в енетах, ди мули, що були в кіторі, що жили в сесамі, що мали оселі край річки Пахтрену, в кромні, Егіалі і на Ерехтинах епістох в Іодій вели Алізонів, що прийшли з Аліби, де родиться срібло, Амізів вів хромій та ворожбит Енном. Но чорної хири не втік ворожбою. Він от Еяченка погиб у потоці, де й других троянів немало погибло, Хригів доглядали хворкій та аксаній, і обидва тяжко палали до бійки. Антих, і Менествій, сини Телемена й озера Гігеї рядили міонів, рядили міонів, що були із тмолу. Настій отаманив в карів чужомовних, що жили в міліті та полісах твірських. По річці Меандрі по горах мікальських у них отаманив, Амхімах і Настій, дітиноміона, щоб злоті виходив на бійку, як дівка, но згуби лихої злото не скупило він от Еяченка погиб на потоці, а все його злото Ахіллу дісталось. Сарпідон із главком рядили лікіян, що вийшли з лікії з бездонного ксанхту.